Сорочки, штани, спідниці, жилет, літні та зимові варіанти. Це корпоративний одяг для працівників Департаменту соціального захисту Дніпровської міської ради. Продовж застібки на сорочці – логотипи з символами. Також символи зображені збоку на сорочці та жилеті. Адвокат Станіслав Ліфлянчик вбачає в зображеннях на одязі імітування символики партії «Пропозиція». Але остаточну експертизу повинен робити суд, якщо хтось з політичних партій подасть позов. Дана картинка, дане зображення саме в такому вигляді, воно належить політичній партії «Пропозиція». І, звісно, якщо це зображення дублюється на формі комунальних працівників, працівників комунальних підприємств, то, звісно, є певна агітація. І у людей, які, ну, скажімо так, не дуже розбираються в цьому питанні, може скластись враження, що це саме партія «Пропозиція». Представниця управління соцзахисту Людмила Цибренко розповідає, що зображення для одягу соцпрацівників розробили раніше, ніж дізналися про партію. Розроблялося це ще до того, як, напевно, логотипи політичних партій були створені. Це раніше було розроблено. Все це розпочиналося ще з березня. 70% схожості між одягом і айдентикою партії нарахували представники громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області. Координатор організації Вадим Головченко каже, що це питання відноситься до етики виборчого процесу. Банерами, які були розміщені в тому числі на з'їзді політичної партії, кліпарди деякі схожі і за своєю конструкцією, то ми можемо говорити, що бажано утриматись до завершення всього виборчого процесу, використання даної форми в роботі, щоб не було звинувачення в фінансування не з виборчого фонду. А оскільки це має відношення до муніципальних служб, тому в тому числі не рекомендовано. Ми звернулись за коментарем до політичної партії «Пропозиція». Представниця партії Дарина Сухонь-Нестобацька пообіцяла прокоментувати схожість зображень пізніше, посилаючись на зайнятість. Ми надали інформаційний запит, чекаємо на відповідь. Олена Ростовцева, Павло Черненко, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.